Сварити нас росіяни вміють талановито. І це ще один фронт російської інформаційної війни. Помітний почерк у спробі зірвати мобілізацію в Україні. Свідомо чи ні, але в цю пастку українці потрапляють. Влаштовують мітинги біля центрів комплектування війська, сперечаються в соцмережах. Серед питань, які там лунають, наприклад, чому чоловіки із західних областей мають воювати, поки переселенці зі Сходу, мовляв, у тилу відсиджуються. Тетяна Наконечна вирішила спитати у військового командування, чи існують географічні переваги у формуванні військ. Жінки штурмують центр комплектування, у народі військомат. Це квітневі кадри із міста Хуст на Закарпатті. Це вже липень, інший населений пункт. Жінки перекривають дорогу військовим, які прийшли вручати повістки. Прийшли на підмогу поліція, бо військомат не може з нами справитися. А ось відео із камери спостереження із підписом, мовляв, ловлять чоловіка просто посеред дороги. Соцмережі від початку Великої війни рясніють такими дописами, а під ними сотні обурливих коментарів і суперечок. Прізвища користувачів ми свідомо приховуємо, орфографію зберігаємо. Я одна помітила, що воюють на Сході западники, ну принаймні більшість. Уклоністи є серед всіх і добровольці серед всіх. Не грійте руським душу сварками. Так, западенці захищають країну, а східняки перечекають на Заході. А чому самому не з'явитися, не піти з гордістю захищати свою Україну, свою сім'ю? До вас ракети не долітають? В країні війна. Якщо всі так будуть бігати, то будемо під руським сапогом. У західних областях і справді вручають більше повісток, кажуть у командуванні сухопутних військ. Цьому є доволі просте пояснення. На заході України і чоловіків нині більше за рахунок переселенців. І, що важливо, з різних регіонів. І тут жодного злого умислу. Відповідно, скажімо, законодавства, кожен громадянин, який переміщається з одного населеного пункту в інший для постійного місця проживання, він семиденний термін, якщо він військовозобов'язаний або призовник, має стати на військовий облік. Але, звичайно, що деякі громадяни про це забувають зробити, і їх дуже багато. Себто бігати іноді буквально змушені за тими, хто не виконав закон і не став на облік самостійно. Вручення повістки не означає, що вас одразу заберуть до армії, а тим паче на фронт. Це потрібно, щоб порахувати військовозобов'язаних та уточнити ваші облікові дані. За статистикою, мобілізовують лише одного із 10 чоловіків. Наступне резонансне питання – вручення повісток у громадських місцях. Законом це не заборонено, відтак ухилянти нестимуть відповідальність. Ефективність, наприклад, походу поквартирно, де стоять домофони, ніхто не відкриває, вона дуже мала. Начальники, вони самі визначають, де більш ефективно це можна зробити, щоб найкоротший термін виконати свою задачу. Із 2016 по 24 лютого цього року на передовій нас захищали лише контрактники, бійці, які пішли воювати добровільно. І за роки роботи на фронті ми там зустрічали чоловіків та жінок з усієї України. Є цілі підрозділи, в яких більшість бійців родом зі Сходу та з тимчасово окупованих територій. Тепер вони знову взяли зброю. Це моя позиція – захищати свій дім. Тут, як говориться, якщо ті парні прийдуть, вдома у мене вже не буде. Насмотрелися цього всього і предостатньо. Скільки у мене друзів, пацанів, теж воювали з 2014 року. Самуїл народився у Кривому Розі, жив у Києві, де працював журналістом. Двічі був поранений на Майдані. 24 лютого мав гуляти на власному весіллі, але відвіз рідних на Закарпаття і рушив добровольцям до тамтешньої бригади. Нині воює на Запоріжжі. Для мене це війна не просто війна між двома країнами за незалежність. Це цивілізаційна війна, адже Росія несе певні цінності, які мені зовсім не подобається, це рабство, відсутність свободи думки. Після повномасштабного вторгнення із оголошенням загальної мобілізації служба стала не вибором, а обов'язком. Це війна не за окремі міста чи області. Це війна за існування усієї держави та українського народу. А розмови про вибірковість лише допомагають путінській пропаганді, одним із завдань якої є зрив мобілізації в Україні і підрив довіри до Збройних сил. У Центрі стратегічних комунікацій попереджають. Повісткова істерія, плечі про полювання на чоловіків, особливо на заході України. Заяви, що на фронт відправляють геть непідготовлених людей, не відповідають дійсності і точно грають на руку агресору. Тетяна Наконечна, Олександр Назаренко, Факти, ICTV, єдині новини.